17 чоловіків зупинило на кордоні з Угорщиною. Вони планували незаконно виїхати з країни. Про це повідомляє Західне регіональне управління Державно-прикордонної служби України. Зазначається, що під час прихованого патрулювання кордону прикордонний наряд відділу «Лужанка» помітив мікроавтобус. На затримання транспортного засобу висунулася група реагування. За 200 метрів до держрубежу авто зупинили. Відомо, що за послуги переправників кожен з чоловіків мав віддати від 3 до 12 тисяч доларів. Наразі для складання протоколів затриманих доставили до прикордонного підрозділу. Росія незаконно утримує понад 14 тисяч громадян України. Про це повідомив уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що робота з проведення цивільних є найскладнішою, адже у такому випадку не йдеться про обмін як з військовополоненими, а додаткових важелів впливу на РФ поки немає. Лубінець зазначив, що Україна докладає зусилля і для повернення майже 20 тисяч дітей і десятків тисяч людей, які вважаються зниклими безвісті. А також додав, що тепер до звільнення цивільних долучився і Ватикан, який раніше брав участь тільки у разі повернення дітей. Лубінець назвав таку можливість новим каналом комунікації для повернення цивільних громадян України.